Позачергова сесія Миколаївської обласної ради не відбулась. Справу щодо вилучення обладнання та документів з військових кораблів «Бердянськ», «Нікополь» та «Яни Капу» розслідує Служба безпеки України та військова прокуратура. Новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Тридцята позачергова сесія обласної ради не відбулась. О 10:20 в сесійній залі зареєструвалось 17 депутатів. Засідання розпочалось з оголошення про замінування будівлі. Зразу лінія 102, замінірувані здання. Ми зібрали реальну більшість для того, щоб зробити кадрові зміни. Мене Соколова відпустити у зв'язку з сімейними обставинами. Але одразу ж виникають якісь неправдиві замінування, безумовно, політично заангажовані. Я впевнений, в цьому зацікавлений той, хто не хоче небажаних для себе рішень. Бачите, депутати налаштовані працювати, а вона нервує, хвилюється. Більшість нарешті втрачена, як і в Петра Порошенка, так і у Вікторії Москаленко. Звинувачувати я не можу, але переконаний, що це мінування політичного характеру. До будівлі облради прибули представники екстрених служб. Територію обстежили кінолог з собакою. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. Об 11 люди почали повертатись до сесійної зали. Депутати за відсутності голови облради Вікторії Москаленко відкрили 30-ту позачергову сесію у складі 34 депутатів. Системи для голосування та мікрофони були вимкнені. Трибуни виступили депутати Тетяна Демченко та Максим Невінчений з закликом відсторонити Вікторію Москаленко від виконання службових обов'язків. В її підтримку виступили члени громадського об'єднання добровольців та волонтери. Шановні присутні, шановна громадськість, зараз проходить сесія. Беріть акцію. Розмова продовжилась з головою облдержадміністрації Олександром Стадніком вже біля сесійної зали. Пішло до вас, почув, що ви зібрали голоси проти Москаленка. Це реально? Ще раз, услышьте мене, пожалуйста. Ваше слово, правильно? Ви ж хочете почати. Депутати самі зібрали. Там половину повиганять треба тих депутатів. 70%. 73%. Волонтерка Ольга Зінченко говорить, конкретики від голови обласної адміністрація Олександра Стадніка не почула. Він дипломатично дуже гарно відходив від цього питання. Ми його так, як і Барна, ми його запитали, ти свій? Він сказав, да, я свій. От і все. Свої люди, які не зраджують Україну, вони свої до кінця, а не такі, як вони перефарбовуються одразу ж. Щойно тільки запитали і одразу він перефарбувався. Так не повинно робитися, ви розумієте? Ми всі люди, ми українці, ми всі люди, які повинні чекати того, щоб була перемога, і всі ходимо, робимо все для цього. Ми сьогодні прийшли у підтримку Москаленко Вікторії Вікторовни, людини, яка дійсно робить щось для міста. В сесійному засіданні оголосили перерву. Вікторія Москаленко видала розпорядження про перенесення дати проведення сесії на 3 грудня. Заступник голови Андрій Кротов каже, 30-та позачергова сесія повноважна. Є депутатський корпус, котрий буде й надалі продовжувати роботу. Чекали, поки депутати зберуться після перерви до 14:30. Андрій Кротов оголосив перерву на невизначений час. Нагадаємо, в порядку денному було 24 питання, зокрема кадрові, перерозподіл бюджету на 2019 рік, субвенції місцевим бюджетам та звіт директорки департаменту соцзахисту Миколаївської ОДА Оксани Ільчієвої щодо виконання програми «Турбота». Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Військова прокуратура та Служба безпеки України розглядають справу щодо вилучення обладнання та документації з кораблів «Нікополь», «Бердянськ» та «Яни Капу». Про це сьогодні на брифінгу розповіла виконувачка обов'язків директора територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у Миколаєві, Вікторія Басалаєва. На сьогоднішній день кримінальне провадження знаходиться в військовій прокуратурі.
Зареєстровано воно було за статтею 400, не пам'ятаю, вибачте, яка, це підслідність СБУ. І зареєстровано воно було на момент тоді, коли були ці суди анексовані. І саме в рамках цих проваджень проводилися перевірки наявності, що там є, що ні. Як тільки слідчими і військовою прокуратурою буде встановлено, що це є підслідність Державного бюро розслідування, ці кримінальні провадження будуть скеровані в нашу сторону. Наразі на сьогоднішній день ми поки не отримали матеріали перевірки щодо укомплектованості зазначених суден, їхнього стану та інше. Порив колектору на розі 2-ї Слобідської та Потьомкінської ліквідовано. Рух трамваїв номер 3 поновлено. Про це повідомила речниця комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова. Зараз ділянка, де ліквідували порив, виглядає так. Третій трамвай курсує в обидва боки – від Чорноморського суднобудівного заводу до 10-ї воєнної. Рух поновили 25 листопада о 19:30. Нагадаємо, ввечері 24 листопада на гарячу лінію водоканалу надійшло повідомлення про провал асфальту під землю на зазначеній ділянці. Наступного дня зранку працівники водоканалу розпочали аварійно-ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 600 мм, глибина залягання якого 7 метрів. Пошкоджену трубу колектора довжиною 10 метрів замінили на нову, на поліпропиленову. Вчора о 19:30 яму закопали, рух трамваїв поновили, сказала речниця «Миколаївводоканалу» Ірина Крісанова. На час аварійно-ремонтних робіт рухомий склад 3-го трамваю курсував 11-м маршрутом. Колонія рудих вечірниць роду кажанів перечекає зиму у Миколаївському зоопарку. Два десятки тварин у коробці з-під взуття приніс миколаївець Святослав Онопрієнко. Повідомлення про знайдених кажанів надіслав на електронну пошту зоопарку. На землі лежало порядка 10-15 штук літучих мишей. Я їх забрав в коробку і сподобав, і помістив в коридор квартири. Як і коли їх можна передати в зоопарк для спасіння? Святослав. Святослав Онопрієнко. Ми йому відповіли, що в будь-яке удобне для вас час, і він нам буквально вже в цей день принес цих літучих. Коробку з вечірницями помістив у робочому коридорі за вольєрами з фазанами. Там вони закриті від хижаків. В холодну пору року кажани впадають у сплячку. Верхня полиця закрита від усіляких хижаків, дрібних і великих, від кішок, від щурів. Лежать кажани на горі в коробочці. На теплій підстилці лежать ці миші і зимують. Ми періодично спостерігаємо за ними. Спеціального обігріву та підкормки руді вечірниці не потребують. Вони накопичили запасів в організмі, щоб перезимувати. І у них під час зимівлі дуже різко знижується метаболізм. Вони майже не витрачають енергію. Кажани дуже непомітно дихають, у них майже не б'ється серце, дуже тихо. Тому витрата енергії мінімальна, і їм вистачає того запасу, який вони накопичили за літо. Кажани житимуть у зоопарку до кінця березня 2020 року, після чого співробітники зоопарку випустять їх з вольєру. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. І наостанок про новини спорту. Миколаївські спортсменки Олена Федорова та Діана Шелестюк отримали срібні нагороди на міжнародних змаганнях серії «Фіна Дайвінг Гранд Прікс» зі стрибків у воду. Про це повідомили у відділі Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області. На турнірі, що відбувався у Сінгапурі з 18 по 25 листопада, миколаївські спортсменки посіли 2-е місце у синхронних стрибках на 3-метровому трампліні, пропустивши вперед дует з Китаю. Окрім того, Діана Шелестюк стала третьою і у індивідуальних стрибках, таким чином виконавши норматив майстра спорту міжнародного класу. І це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.